Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні об 11 годині в Тернополі на театральному майдані розпочнеться акція боротьби з раком молочної залози на Тернопільщині. Організувала її обласна громадська організація жінок-інвалідів «Донна». Про це повідомила голова правління цієї організації Марія Линда. За її словами, захід присвячений Всесвітньому дню боротьби з раком грудей, який відзначатимуть 20 жовтня. Буде проходити понад 3,5 години. Ми хочемо вручати жінкам запрошення в онкодиспансер для безоплатного відвідування онколога-мамолога і проходження ОЗД. Ми рекомендуємо онколога-мамолога хоча б 3 рази відвідувати, хоча б, але якщо вже так трудно жінкам відвідувати, то хоча б 1 раз у рік. Тамтого року ми роздали понад 50 запрошень відвідування онколога-мамолога і ОЗД, але виявлено 5 захворювань і вилікувалися жінки. Вперше таку акцію на Тернопільщині провели у 2010 році. Тоді в ній взяли участь 40 жінок, повідомила Марія Линда. За її словами, громадську організацію «Донна» створили у серпні 2006-го, щоб надавати психологічну реабілітацію і забезпечити безкоштовним протезуванням жінок, які пережили ампутацію грудей через онкологічне захворювання. Нині в області проживає 7060 жінок, в яких ампутовані груди. Сім маскувальних сіток площею 210 квадратних метрів передали студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету військовим 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, яка дислокується у Львові. До Львова поїхали 50 студентів-істориків, де їм провели екскурсію у воєнно-історичному музеї Західного оперативного командування. Про це розповів викладач історичного факультету Володимир Кіцак. Більше у сюжеті Богдана Боденчука. Плете сітку із одногрупниками першокурсниця історичного факультету Ірина Білоскурська. Приблизно, якщо ми збиралися, наприклад, цією групою, то за один вечір ми могли сплести цілу сітку. Технологію нам показав наш викладач Кіцак Володимир Миронович. І ми захопилися і вирішили йому допомагати, адже це дуже добра справа. Ця аудиторія музею. Крім експонатів, тут студенти плетуть та зберігають сітки. Про технологію виготовлення сіток та де беруть тканину розповів доцент кафедри історії України та археології Володимир Кіцак. Технологія проста. Сітку основу ми купуємо в Харкові на єдиному українському підприємстві, а тканина у нас 2 джерела. Перше, цього року нам дуже поміг Теребулянський деканат Греко-католицької церкви. Вони зібрали десь близько тони тканини. Це простирадла, наволочки, підодіяльники. І все це ми біле, йдуть на білі маскувальні сітки, а це, яке кольорове, ми, власне, в мене на подвір'ї кожного року літом фарбуємо. Тобто береться фарба, сіль, сода, ще деякі інші хімікати, 4 здорових 40-літрових каструлі, і там ми акуратно цілий день, або й 2, або й 3, як коли вийде, ми їх варимо. Друге джерело тканини – це Залішицька швейна фабрика на Дінентиї і Підволочиська швейна фабрика. І ті шиють військову форму на замовлення Міністерства оборони, а відходи тканини, власне, обрізки дають нам, і вони чудово вплітаються в сітку, вони мають відповідне забарвлення, і в результаті у нас виходить така собі непогана плямиста сітка. Несе сітку до автобуса студент першого курсу Іван Лебеденко. За його словами, вага однієї сітки – 25 кілограмів. На одну сітку залежить від кількості чоловік, яка плете. Якщо кожну секцію плете по 3 чоловік, то можна за день сплести. Студентів супроводжує професор кафедри історії України Іван Зуляк. Він приніс 10 кілограмів меду для військових. Чоловік у 2015-2016 роках був кулеметником 80-ї окремої десантно-штурмової бригади на сході України. Бачив майже повсюди, де дислокувався наш батальйон, бачив сітки, які були сплетені нашими студентами, руками наших студентів. Це, звичайно, десь трошки так, воно надає певного такого драйву, можна висловитися, воно дає підтримки. Першокурсник Віктор Поночовний разом із студентами інших курсів везе сітки до Львова. Вагами має бути екскурсія до музею 80-ї бригади,
Ну, а потім довільна програма. Будемо гуляти по місту, по різних закладах, по різних пам'ятках. Крім сіток, студенти закупили на 3000 гривень інструментів, ножиці по металу, військом для побудови окопів і бліндажів. О 9-й годині студенти вирушили до Львова. В 11-й годині студенти передали військовослужбовцям маскувальні сітки. Їхні сітки допомагають нам в реальних бойових умовах маскувати техніку, яку не видно ні з квадрокоптерів, ні візуально не видно, і яка допомагає нам в веденні бою. Для студентів провели екскурсію у воєнно-історичному музеї Західного оперативного командування. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. З 2015 року студенти історичного факультету під університету сплели 281 сітку, а це 8400 квадратних метрів, повідомив Володимир Кіцак. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.